Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я дам відгук на продукти, які закінчились. Тут будуть і добавки, і косметичні товари, тому запрошую до перегляду. У чоловіка закінчилась піна для гоління від компанії Oriflame Nose for Men Sub-Zero 2 в 1 для гоління та очищення шкіри обличчя, зволожуюча. Він ніколи не скаржиться ні на які пінки. Всі продукти від компанії Oriflame подобаються, тому я замовляю ту, яка є в даний момент по знижці. Також чоловічі мультивітаміни та мінерали закінчились. З сайту iHerb називається Altamins 50+. Тут в складі є коензим Q10, метіл B12, лікопін. Також лютеїн для підтримки зору. Вітаміни натуральні, містять в собі мікс овочів та фруктів, ензимів, 60 капсул. Порція – це 2 капсули в день, тобто на місяць прийому. Склад дуже багатий. Для тих чоловіків, котрі, їх, напевно, більшість не любить приймати окремо дуже багато капсул. Ось прийняли 2 таких капсули і принаймні хоча б мінімальну кількість вітамінів та мінералів на добу отримують. Думаю, що можна вживати навіть і по одній капсулі в день, тому що деяких вітамінів та мінералів в складі 200% від добової норми. Тому на ваш розсуд, але на мою думку продукт якісний. Всі вітаміни і мінерали тут у гарних формах, наприклад, фолієва кислота – це фолат, B12 – метілкобаламін, які добре засвоюються, далі цинк – безгліцинат і мідь – також безгліцинат. Це я ось так вибірково вам прочитала. Метіл B12 – саларей. Тут в баночці було 60 жувальних мікротаблеток з персиковим смаком. Тут вказано натуральний манго та персик. Смак дуже приємний, 2500 мікрограм в одній таблетці. В якості підсолоджувача ксилітол 104% від добової норми. B12 потрібен для кращого засвоєння заліза, це його кофактор. Додає енергії. Вже така баночка, ще одна є в запасі. Дитина закінчила теж від Solaray комплекс мультивітамінів та мінералів з вишневим смаком. Смак дуже приємний, дитині подобався, хоча вона в нас дуже вибаглива. 120 жувальних таблеток, на добову порцію 2 таблетки, але ми вживали по одній і вистачило на 120 днів. Повторювати вже не будемо, тому що в запасі є інші. І дитина вже підліткового віку може спокійно приймати капсули та таблетки. Якщо ваша дитина або маленька, або не вміє ковтати капсули та таблетки, то така форма, думаю, що вам підійде. Але все одно потрібно радитись з вашим лікарем щодо добавок дитини. Можливо, здавати аналізи. Кожні батьки вирішують самі, як краще. Далі закінчилась добавка, яку я вважаю потрібно приймати всім, і дорослим, і дітям на постійній основі, без перерви, кожен день. Це цитрат магнію від Natural Factors, 90 капсул в баночці. Ми беремо або таку, або 180 капсул, в одній 150 мг. Я приймаю і по 2 капсули, і по 3 в день, іноді і по 4. Добре засвоювальна форма, магнію ніколи не буває забагато. Вже такий даю і дитині, і чоловік в мене його приймає. Тому рекомендую, тому що стреси в нас зараз кожен день. Магній дуже швидко розходується і його потрібно поновлювати. Також він є екофактором для вітаміну D і допомагає кальцію засвоюватись в кістках і попереджувати розвиток остеопорозу.
Остання добавка – це такий пробник пептидів колагену від Zind. Я його використала на роботі. Зручна така ось упаковка 56,6 грам. Можна брати з собою і на роботу, і кудись у подорож, якщо потрібно. Хороший колаген, він дієвий, ціна бюджетна, тому дуже часто замовляю і, напевно, з якоюсь знижкою знов таки повторю. Ось такі дуже смачні цукерки закінчились з сайту iHerb Happy Baby з смаком ягідним. Він нагадує йогурт без глютену, 28 грам в упаковці. Мені дуже подобається. Ще в нас були і інші смаки. Тут на порцію 7 грам, 22 цукерки і цукру 4 грама. Протеїну 1 грам. Непогані по складу цукерки. Можна давати маленьким дітям, можна дорослим. Вони сподобаються всім, на мою думку. Тому обов'язково будемо повторювати. Такий продукт рекомендую. Це маска для обличчя від компанії Reflame Pure Skin з активованим вугіллям у вигляді маски плівки. Об'єм 50 мл в старій версії чорного кольору. Не розумію, навіщо я її замовила, тому що, на мою думку, дана маска нічого з обличчям не робить, не видаляє чорні цятки, не знімає запалення, навпаки, травмує шкіру. Також в складі міститься алкоголь. Не буду повторювати ні від компанії Reflame, ні від інших брендів, не рекомендую. А ось такі маски для шкіри обличчя мені дуже подобаються з сайту iHerb Ideal Love з медом, тканюва, 20 мл рідини. Зараз вже буде на вулиці холодно, і такі маски добре живлять шкіру, тому постійно повинні бути як додатковий догляд присутні. Замовляла за 1 долар і отримала її безкоштовно, написавши відгук на сайті. Пробник шампуню з сайту iHerb від Mild by Nature об'ємом 63 мл. Теж його вартість була 1 долар. З ягодами асаї також в складі міститься кокосова олія. Для мого типу волосся не підійшов, не сподобався. Повторювати повнорозмірну версію не буду. А ось такий продукт я би повторила. Це пробник від корейського бренду BePlain. Заспокоюючий, зволожуючий гель для обличчя з центелою азіатською. В мене в об'ємі 20 мл. На сайті він також представлений і в повнорозмірній версії. Влітку я використовувала даний продукт замість нічного крему. Добре зволожував і заспокоював шкіру обличчя. На холодну пору в року цього вже для мого типу шкіри недостатньо, але вважаю, що в запасі такий продукт потрібно мати. Хороший склад, для великого об'єму там достатньо непогана ціна, тому в запас собі його найближчим часом, думаю, замовити. І останній продукт, котрий в мене не закінчився, але я його викидаю, хоча дуже сильно цього не люблю. Люблю використовувати всі товари до останньої краплі. Це лосьйон для тіла від компанії Reflame, парфумований, з ароматом Love Potion, лімітована версія Midnight Wish. Це просто не мій аромат, на мій смак жахливий. Вже намагалась його використовувати для ніг, але все одно відчуваю, і мені це неприємно. Об'єм був 250 мл, текстура гарна. Але я зрозуміла, що парфумовані лосьони для тіла – це не мій продукт. Ніколи не буду повторювати, також ні в якому разі не буду повторювати парфумовані лосьони з тими ароматами, котрі не замовляла, з якими не знайома і не впевнена, що вони мені сподобаються. Друзі, якщо у вас є якісь питання з приводу тих продуктів, які я вам показала, задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. Дякую вам за перегляд, поставте, будь ласка, лайк, якщо це відео сподобалось. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb, він буде вказаний в описі до цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. До побачення!